А, стоп. Ось так, правильно. Вітаю тебе з поверненням. З вами, як завжди, дядько Дмитро. Це Sherlock, Holmes, The Awakening. І куди ти, Уотсон, дів свій дробовик? Where's your gun? В кишені. Your gun в кишені. Holmes, what are you doing, sitting in a place like this? How did you get here? How did you get through the maze? Tell me, Watson. What maze? I walked straight up to you. You saw me. Do not lie to me, John. How did you get out? Sherlock, what happened? Are you feeling all... Oh, heavens. Is that Arneson? Why didn't you mention him? Stay put. I must check if he is alive. Так, Голмс поплив. I just need a second, John. Матрацик. Глянь, яка текстурка матрацика. Занадто свічу. Коротше, красива текстура. I need to focus on Arneson. А, добре, ти не можеш це аналізувати точно. Він не живий. The unknown, beckoning, great one, lightning! I should examine him before he has another seizure. Blunt trauma to the cranium, dilated pupils, lips moving without a sound. Severed fingers, the wounds are inflamed. Pulse is racing, 110 beats a minute. Що тебе ще цікавить в ньому? Око на ньому. Оне. Ноги. Йому не зашили в пузяку нічого, я сподіваюся. Cold sweat. 2, no, 3 ribs fractured. Жах. Arneson is delirious after all he's endured. We can't get him to the boat in a state like that. It's dangerous to us and him. Окей, в нього теж думки є. Чи це я в голову цього? Як заспокоїти? Культна книга не підійде. Світлина. Алігатори. Марені. Чому не підійде показати йому фотку? Підка Шлях Андерсона. Вівтар, алігатори. Зрозумів, треба знайти ще, як його заспокоїти. Please tell me there are no wheels inside Arneson. Please tell me there are no wheels inside Arneson. Дайте забути. Дайте забути. Ягідки. Pokeweed berries, though they appear harmless, the whole plant is lethal. Галюциногенні грибочки. Some kind of amanita mushroom, extremely poisonous. Культна книжка. Pharmacopoeia, listing drugs, effects, and directions for use. Довідник фармацевта. Та книга є корисним помічником для майбутніх фармацевтів. Кожна крапля, крихта або крупинка речовини може повернути хворого пацієнта до життя або вбити його при дуже небезпечному дозуванні, необережному. Дуже важливо знати, що може допомогти, а що прискорити смерть. Кожен розділ містить короткий опис речовин, які використовуються у фармації. Пам'ятайте про точність, терпіння та вчіться на чужих помилках. Незрозуміла речовина. Odorless, watery, and hard to identify. The nightmares these poor souls had to endure. Тут був не один. I wonder what this language is. Агвара,
Темпо старати, абанда туа карне. Тобто тебе не хвилюють, та, оці всі незрозумілі? I can't decipher that text. Це китайська чи японська, чи якийсь ієрогліф. Тут багатонаціональна компашка сиділа. Де дівся? Де Голмс дівся? Нема. Дівся Голмс. Тільки но був тут і вже його нема. Подався. А ось ти де. Що думаєш? The walls are spinning. Let me catch my breath. Можна вимкнути цю фігню? Дякувати Богу, вона сама закінчилась. Глибокі води кличуть. Радійте, він іде. Доведіть, що гідні віддати життя за правителя. Так. Нам намазюкали. Ктулху. Ктулуху. Те що таке. Hard to tell what it says. Арабська. This is Dwale, induces sleep and relaxation. Salvia divinora, provokes visual hallucinations. А тут всі набори, щоб галюциногенить. A gluey decoction. The smell is herby but sharp. It appears burnt, judging by the color. То я тепер детектив замість Вотсона. Замість того. Я все начав. А, дивись, я можу змішати. Щоб він заспокоївся. Помор точно, невідомий відвар, точно ні. Точно ні. Мухомора фігачить. Прозора рідина. Фотка. Мухомор? Він отруйний, май совість. Я не все знайшов. А, я можу пошукати в архіві. Лікарський. Коричнева рідина. Клейка. Пахуть. Світлий. Тентний, прозорий. Їдкий. Чому він їдкий? Не... Аяваска. Паста коричневого кольору, яку використовують у ритуалах по всьому басейну Амазонку, спричиняє зорові галюцинації. Підходить. Звідки в них з собою в архів? Прозора жовта. Без запаху. Рідина. Зміїна отрута зазвичай виглядає як жовта вода. Вона не має домішок або піни. Кілька крапель зміїної отрути, розчинених або змішаних із іншими речовинами, можна використовувати як аміоаралексант. Однієї краплі 35 кг має вистачити. Це не те, що мені. А я все визначив, так? А, тобто ти хочеш напоїти його зміїною отрутою. Ти геній. Зміїною отрутою?
Можна приготувати заспокійливо, щоб гамувати і транспортувати Арнсона. Потрібні інгредієнти, беладонна і зміїна отрута. Серйозно. А, треба взяти тут. Бери. This should help soothe Arneson. Да. І Голмсу теж таке дай. Бо він там його плющить. I need some fresh air. Yes, please go. I'll be right behind you with Arneson. Perhaps you can prepare the boat. Де вихід? Де вихід? А там його спіймають зараз, ні? Ну, звісно. Me festering soul and let me feel. Eyes without purpose and now see the truth. Tear me mind from me flesh, score me festering soul. Phantoms of nothing, we are born to die. Filth in the eyes of our eldritch lord. Free my festering soul and let me feel. Oh, please, I wish to return. Free me, let me return. Free me and rejoice. Eyes Without purpose, I now see the truth. Tear my mind from my flesh. Holmes, are you all right? Here, let me help. I'm fine. А ніфіга з тобою не добре. Sherlock! What the hell were you doing? He almost killed you. I don't... You're right. Let's go, Watson. А цього взяв, ні? Bon Dieu, still among the living. We are, though not for lack of trying by the sheriff. Well, he'd been telling people you died in the swamp despite his trying to save you. Crooked man, through and through. Wait, is that Mr. Arneson? Yes, but he's not well. Do you know Lucy? Belle from the nymph? That I do. Please bring her here. Mr. Arneson needs to see a familiar face if he's to have any chance of surviving. Power of the heart. I get you. Wait here. Errol? Oh, Errol! Reckon we should give him space. Farewells are painful. No, tell me that's not true. Watson? Mr. Arneson has endured a lot. Lost 4 fingers, a lot of blood, and some of his sanity. But with rest and tender care, he ought to survive those injuries, both physical and mental. Thank you, Johnny. I'll take care of him. Thank you for bringing him home to me. We'll be all right. Are you quite certain? Do you have the space? The resources? I will stay with him at the mansion. It is not a burden to take care of your love. His property is in quite a state. It may not be the best place for recuperation. Hush now. Champagne will see it sorted. Then it's settled. Hear that, Errol? Us living under one roof. Careful what you wish for. Oh, and champagne? I'm about sick of watching that sheriff run riot through New Orleans. We ought to talk. Funny. I was just thinking that grub did nothing to save your man. Together, I reckon you, me, and Errol have the sway to make some changes around here. I like the sound of that. Holmes, our boat. Oh, we must make haste. Farewell all. Take care. І що, вони в Лондон тепер? Один в полі не воїн. Ох. Катсцена. 7-й розділ.
Книга з позамежжя. А, ну там ми книжку взяли, яку не потрібно було брати. Лондон? Оу, оце ти вдягнувся. Who's there? Who do you think? Let it be known that I'm handy with this revolver. Nonsense, Dr. Watson. As I understand it, when faced with the imperative to defend oneself, one's comrades, and one's nation, you fled. I... Aren't you going to introduce us, Sherlock? Watson, meet my brother Mycroft, the Queen's best boy. This is a grim augury indeed, for wherever Mycroft travels, tedium surely follows. In contrast, of course, to Sherlock, a man whose obsessive pursuit of the trivial tears through the most carefully laid plans like a hurricane. Do you have any idea what you have disrupted? Your ego is inflated as much as your waistband. What word comes to mind? You work for the government? International trade is a delicate beast. Your antics and Edelweiss have jeopardized one of the Crown's richest relationships. Oh dear, as rich as all the butter you've been slathering on your bread? We need your help. What? There is evil afoot. Strangeness and savagery like I have never seen. Something otherworldly festering in the dark beyond our reach. We have seen things that defy explanation. Mystic forces, magic. You must help us. It's true. The British government does not invest its resources in the insane or intoxicated. Pull yourself together. I know men like you. Men like you grease palms, whisper in ears, start wars, and you send men like me to die in them. You and the rest of your corpulent cronies. Ha! Corpulent, that was it. Interesting, Sherlock. But as you again drift away from sanity, you find yourself another John. All right, so the choice is made. I beg your pardon? There is only us. We cannot run from this problem. I shall take the book and Davy's cryptic message to Barnes. See what he makes of it. Ну, на відміну від всього, той Джон реальний. Так, я не зрозумів. А, тепер зрозумів. Здоров. Зроблю фотку. Файно граєш. As you were, Watson. Do what you must. Проклята книга з боліт. Ця книга знайдена на болотах поблизу Нового Орлеана, поділена на розділи, позначена символами. Один із цих символів часто трапляє. Читали. Хто чує культ, яка в нього мета? Має тільки проклята книга. Таємнича. Так, ми йдемо в книжковий магазин, та? Барнс. Ну він обіцяв допомагати. Там дощ фігачить. Тебе є що вдягтись краще? Щоб капелюх? Тебе один костюм з капелюхом, на жаль. Це інша кастомізація для Шерлока. Another sinking near Scotland. By the strand for all the details. О, дай читануть. Cool. Thank you, sir. Стаття про вбивчий шторм. Шторм сторіччя. Буря, яку нарекли штормом сторіччя, літує у морі на захід від Лохаберу. Вже майже 2 тижні. Влада стривожена ознаками подальшого посилення шторму. Негода вже почала свої темні жнива. 34 кораблі вважають зниклими безвісти. На момент написання цієї статті смертельна загроза нависає над сотнями життів, адже моряки досі змагаються із стихією. На жаль, королівській морській рятувальній службі заборонено відряджати пошукові групи
через значну небезпеку. Її величність висока королева Вікторія терміново скликала міністрів, щоб поговорити кризу в нашому узбережжі. Відомо, що подібні, хоч і менші за розмахом явища, наразі відбуваються у всьому світі. Інші новини: французький злодій з ініціативи АЛ кепкує із Скотланд-Ярду. Get the strand, get the true facts. Де ж я знайду його книжку? У мене ж він на карті є, що я? Арня Бернс. Здорово, Бернс, я тобі приніс НЕКРОНОМІКОН, що скажеш? Він як побачив, офігіє. О, немає квітки. А, там є. Не продумано. Привіт. It has been a while, Barnes. Dr. Watson. Indeed it has, and good to see you as always. How can I help? Виглядаєте задоволеним? Someone is full of pep. Oh, yes. Mr. Holmes, he was quite the inspiration. Last time you were in town, he offered me some stirring advice, which I have since acted upon. Holmes is nothing if not provocative. Indeed, the thorny truth is often hard to hear, but it did the job, and now my heart is full. I'm glad to hear it. Much obliged, Doctor. Можете перекласти книжку? Last time we met, you mentioned your knack for translating occult texts. I was wondering if you could help me with this book. Certainly, Goodness. Where on earth did you procure Ти, до речі, на Лавкрафта схожий. Я тільки помітив. That's a long story. What do you make of it? It seems to describe pagan rituals, ancient deities. Wow, what a marvel. I can try and translate it for you. Just the pages bearing that symbol. This section, really. Entity of ocean or time. Oh my. Oh, already on it, as you can tell. If you can have it done at your earliest convenience, that would be lovely. Провідного світла Стівенсона. Barnes, does Stevenson's guiding light mean anything to you? Well, my mind first goes to Robert Louis Stevenson, an up-and-coming author. I've been following his work in the periodicals. Interesting man. I take it his literary pursuits are somewhat of a deviation from the family business. What makes you say that? He wrote a poem. Let me see if I have it still. Yes. Say not of me that weakly I declined the labours of my sires, and fled the sea, the towers we founded, and the lamps we lit. The labours of his sires. I wonder what they do. I have a book on great British families. If the Stevensons have achieved anything of note, they will be in there. Please, feel free to take a look. It should be on the shelves to the right. Much obliged. Ти відразу дав мені, чи мені треба шукати книжку? Відразу дав, так. Он. Звідки в тебе моторошні For картини? some reason, it makes my skin crawl. У цій книжці зібрані факти, історії та чутки про представників видатних британських родин. Ходить. Take care of your master. Де тут більше? Пошук в архіві. Англія.
Це буде складно. Рано чи пізно знайдеться. О! У книзі видатні британські родини коротко згадують Стівенсонів, що відомі своїми моряками в різних куточках Шотландії. Цікаво, що перший Стівенсон, який взявся за цю справу, був тезкою Роберта Льюіса Стівенсона. Починаючи із заведення маяка Белл Рок у 1810 році, Стівенсони кропітливо збагачували морську індустрію Шотландії дивами цивільної інженерії. Справу, яку розпочав Роберт Стівенсон, продовжили його сини Алан, Девід і Томас. Чи Алан. Тож тепер моряки, які подорожують біля берегів Шотландії, завдячують цілій династії за вогні, що вказують шлях до безпеки та добробуту. І що ж тобі? У повідомленні згадується місце, де планує зібратися культ, зведений Стівенсонами маяк на захід від Лохабер. Не там, де Лохнес, Лохнеське чудовисько. Так, а що скажеш? У вас є мапи? Say, do you possess coastal maps of Scotland? Indeed. Have you figured out what the Stevensons are known for? Feats of lighthouse engineering. You have my thanks for the book. My pleasure, Doctor. Do you need any particular part of the coast? Loch Harbour, west coast. Right then, I'll unroll it on the desk. All yours. In the meantime, I will attend to my translation. Much appreciated. A moment, please. Spellbinding pages. Який нам треба маяк? Там 3, як мінімум, 1. Цей маяк був збудований у 1849 році Аланом Стівенсоном. Розташований на західному мисі півострова Арднамухран, що в Лохабері. В його архітектурному задумі та зовнішньому вигляді помітні єгипетські впливи, що робить його унікальним серед маяків Шотландії. Ця вежа з рожевого граніту з незвичним чорним ліхтарем здіймається на 36 метрів над скелями. Відразу другий. Їх 4. Рува Нангал у перекладі з шотландської гельської означає «мис чужинця». Ця проста, але витончена цегляна вежа збудована у 1857 році Девідом і Томасом Стівенсонами. Стала лише одним з маяків, які б звела династія Стівенсоном того року. Висота цього маяка 18 метрів, він має дальність видимості вогнів у 10 морських миль, освітлюючи шлях для кораблів, що... Нам треба Роберт. Маяк Керрівор розташований на віддаленому одноіменному острові на південь-захід від населеного острова Тайрі. Планована і зведена у 1844 році Аланом Стівенсоном, ця вежа є свідченням непохитної рішучості імперських будівельників і їхньої турботи про безпеку моряків. Маяк будували 6 років, робітники ризикували своїм життям, аби збудувати з граніту рятівний дороговказ. Розташований на острові Барагет, що входить до зовнішніх гібридів, цей маяк освітлює південний вхід до протоки Норт-Мінч. План цієї кам'яної вежі склав Роберт Стівенсон, а побудував її Джеймс Сміт з Інверса у 1833 році. Вона носить титул найвищого маяка у Сполученому Королівстві, здіймаючись на 208 метрів над рівнем моря. Ось це він. Дивно, що я знайшов його останнім. 3 маяки.
А що ти будеш робити? Але це ще ж не все. Doctor, Оу, look what I just found. саме вчасно. Barnes, have you finished with the book? Yes, I've written out a translation of the section you wanted. It, puts the grim in grimoire. I thought as much. Long story short, it details macabre rituals, death, leviathans, and the apocalypse. See for yourself. I must ask you to leave the book with me so I can read more of it. It's compelling. Very compelling. Окей, читай. You have been of great help, so yes. Excellent. I could barely put it down. Farewell. Читай і плач. Плач і читай. A fascinating book. Thank you for the opportunity. Мені здається, дарма я залишив у нього книжку, але... Ти глянь на нього, він викопаний Говард Філіпс. Я тільки це помітив. Бля. Не дають на його пику глянути ще раз. Може він там наперекладає щось? Ну а сенс нам від тої книжки, якщо ми не можемо її Read my читати. book on fraternal dysfunction? The Holmes family is beyond counseling, Doctor. True, more deserving of scientific study. What do you want? I came to warn you. Perhaps you have a moment to... Sorry, I reserve Tuesday afternoons for time with friends. I'm worried about Sherlock. Ну та, він їде довбешкою. He's not well. You should know that he has had episodes in the past. Detachment from reality. He will need your support. Such gall. First you crush him under your boot heel, now you ask me to pick up the pieces. Your emotions are impeding your rationality. He needs to be distracted, diverted into something less harmful. Surely you jest. Only one thing shall truly bring him peace of mind, and that is solving his case. The last case he pursued so doggedly was Cordona. He came home a wreck, and this time I fear he may not return at all. You are not his father, Mycroft. Not anymore. He is a grown man, a brilliant man. I know you care for him. I just wish you also respected him. The Crown cannot help you. But I can. Give him this. What is it? A confidential note tied to his case. He may see value in it. Just do not tell him it came from me. Oh, speaking of the Crown, perhaps you can help us with another matter? It requires some local knowledge. Розказуйте. I'm all ears. For your eyes only. Here is a folder with all the details. Ні звідки з'явився. Хоп, я вам допомагаю. Постоїмо під дощиком, подумаємо. Оу. Пробудити Ктулху. Арчібальд Рочестер живий і очолює культ. Він планує провести біля маяка Андра Мурхан жахливий ритуал. Із жертвоприношенням людей різної етнічної належності, яких там зберуть. Може я можу забрати книжку назад у нього? Ти вже дочитав, давай назад книжку. Я передумав. Please let Mr. Holmes know that he may always read the latest strand at no cost. Мені страшно, що він там, коротше, навикликає якихось почвар, бо він може. А що робити? З іншого боку, він вміє читати книжку. Нащо нам книжка, якщо ми не можемо її читати? Бейкер-стріт, кажуть. Заспокоївся? О. Де? Ось. Що витвораєш? Я все знаю. Ти зраджуєш. Жартую. Holmes, I have the translation. Barnes will keep researching. Holmes? Watson? Did you hear me?
Barnes gave us a preliminary translation of the book, I think we have a lead. Sherlock, what is it? I find myself burdened. It will come as no surprise that I tend towards obsession. Indeed, obsession oft grants me the insights that have become my stock in trade, but my greatest asset. Yet I cannot deny this nature proves as much a hindrance as a boon. It has cost me friends, colleagues, brothers. And despite my obsession as I contend with the matter at hand, no closer to understanding than when we began, I must conclude that I am of no worth at all. Without an answer, what use is the question? Sherlock, this is no time for despair. The book is real. Those men went mad. John, I fear that I am as mad as the rest of them. Ви божевільний? Ви не божевільний? Ви божеволієте? I bore witness to the same events that you did. I saw with my own eyes the inexplicable, the ghastly, and the unnatural. I can attest to their occurrence. So take heart, for it was as real as you or I, and thus we must persist. Lives hang in the balance. If you cannot see your worth, then trust in me, for I see it. And I know of no other man capable of putting this matter right. Thank you, John. Would that I possessed even half your courage. Pray tell, where does our journey end? Ardnamurchan, Scotland. Рушаємо. Well, shall we be off? Yes, of course. You can apprise me of your actions while we pack. На межі. Ну він майже збожеволів, але... Хай тримається. Останній розділ, я так розумію, пробудження. Мис Арднамурахи. Мурхани. Мурахи. О, там уже це його намалювали. Обриси. Тулху. Holmes, if we don't make land soon, I fear we will join those missing souls. These seas have taken too many, John. Let's stop them from taking more then. Доб'ємо сьогодні чи ні? За цю серію? Мені здається, що ні. You see that glow atop the lighthouse? I have never seen anything like it. Фіга красиво. Стрілянини не буде там? The weather here is so fierce. I cannot even hear my own thoughts. Оу. Це був баг з камерою. Буває. Але писалось би небага фіча, типу. У Голмса ж їде дах? Їде. Це правильно. Оу. А, там така ж саме. Дай пройти. Добре, однієї достатньо. Що скажеш? This journey would have been a great adventure, were it not for all the horrors along the way. І не кажи. The door won't budge. Є зачіпка, як відкрити двері? Жодних. І не сканується все, так? А, сканується просто без цього, без видимої штуки. Barred and barricaded from the inside. I'm all right, Holmes. Keep moving. With every minute we dawdle, more people die. От бляха. Ну тоді помре багато людей, що ж я скажу. Стрибати він не вміє, так би ми залізли згори.
Ну, робити красиву графіку вони, бляха, навчились. Гра неймовірно гарна. Окей, ми пройдемо знизу. An old cannon, probably rusting here since the 16th century. Ouroboros, a snake eating itself. An ancient symbol of eternal renewal. Тут ще щось є? Fresh marks, something scraped along the stone. This door requires a very specific key. Світло падає офігенно. Так, що там з думками? Немає нічого нового. Як же нам ту штуку відкрити? А в тебе ще якісь є плащі, бо мені цей щось не дуже до вподоби через оці тіліпашки. Як варіант. Варіант. I'm all right, Holmes. Keep moving. О! With every minute we dawdle, more people die. Where did the shirt come from? І все, сорочка. Сорочка тебе зацікавила. Тільки сорочка. Holmes, look. There's a body here. Not just any body, it's Ashmat. Де Баді? Де ти побачив Баді? А, он. The body is still soft to the touch. He died recently. В нього ніж. The infamous curved dagger. It's tied firmly to his hand. Oh, his eyes are gouged out. А чому не Ватсон оглядає? Scratches, bruises and stabs, all self-inflicted. A broken chain, something was attached to the end. His body succumbed to all those wounds. Тіло шмата. Серйозно? Тіло шмата. Оу. Що? А він сам собі очі вичавив? Серйозно? Навіщо? Щоб бачити без очей. Культна фігня. A human-sized imprint. Someone fell on their back. Забуваю, що я можу рухати. Насправді це мало що. Що ще тут має бути? Я думав, оце тебе цікавить, ну. А, реально. This branch was recently broken. The wood is still green. Whatever Ashmat had secured to his chain, he lost it here. Ага.
Цікавий амулет. Колись такі, ото знаєте, типу Шреки різні персонажі з нього, з фільму, з мультику. З мультфільму. Там різні ці були такі амулети. Багато дітей колекціонували, і я був не виключенням. Схожа штука. Interesting occult pattern. What drove him to this dreadful act? I fear we are about to see for ourselves. Цей медальйон допускає нас до цього, щоб... Я зрозумів. Погнали назад в печеру. Цей медальйон дозволить нам пройти. Оу. Що це? О, досягнення. Під кожний камінь. Зазвичай я абсолютно неуважний, а тут мені дали досягнення, під кожний камінець заглянув. Це не схоже на мене. Відкривай. Що це? Що за склеп? He crossed the ocean twice for his cult, only to end up splattered on this rock. Seems everyone is disposable. Ха, я Ні, не застряг. Ребра якоїсь тварини. Ashmat was a murderer, cruel and corrupt. And yet I cannot help but feel a strange pity for him. Це схоже на скам'янілі рослини. Я відразу знайшов 2 докази, просто сканувавши. Це 2 різні кімнати, до речі. Риба, люди. Золото, та приносив. Ну це вже схоже на якийсь фільм, я дивився, забув. Теж ктулхівський оце. Ну, трешове кіно, насправді. О, вони їх зачинили. Something in the caves drove Ashmat mad, and it might still be there, so let us proceed with caution. А ми побачимо їх у грі? Ну, в Сінкінг Сіті такі почвари вважалися в межах норми, до речі. Там вони навіть цей во. Ну, вони не такі були, звісно, але схожий принцип риба людей. Там вони навіть на роботу влаштовувались. І декого з них було шкода, а декого ні. Коротше, занадто гуманними були. Гуманізованими, я б навіть сказав. Серце. Я думав, справжнє. This vessel is covered in dried blood. Oh, I get it. We need fresh blood. And no, I'm not volunteering. Fear not. I think Ashmat can help. Вертатись за тілом, то. They used fresh blood in some kind of ritual. Кров саме з очей чомусь. А, тому він осліп і звалився. Sealed shut and seemingly for a long time. Так, я попердолив за цим. Треба думати для цього. Погнали за Ашматом. Цей в рукавицях. А цей костюм. О, одежа новачка. Це ж це його. А де той костюм, який був? З'їли, нема.
Тепер я вилітий Сінкінг-Сітівець. Нема того костюму? Був такий прикольний костюм. Просто один раз був для катсцени, та? Добре. Буду ходити в костюмі Зайди. А де він є? Загубили. Тю. Уже тут тільки, ну. А, напевно, з іншого боку. Ідем, ти йдеш з нами. Do you have anything to hold blood, Watson? Fine, take my flask. Набрали крові, ну. Жахливі ритуали. Хоча костюм мені насправді не так цей подобається. Як той, що був. Але по приколу. Це не він, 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 це не він. Це не він. Ось це він. Хоча прикольний. Дуже прикольний. В порівнянні з... А де той костюм? Реально нема. Оце він. А, знайшов. Але окей, будемо в цьому. Цей схожий на цього. З вампайр. The lever doesn't want to stay on its own. Так, потримай. My revolver is loaded, just in case. Watson, hold the lever for me. I must investigate. Тут ніфіга не відкрилось. Треба йти туди, там щось відкрилось. Що це? О, ще один, бачить. Holmes, watch out! My lever went back up. The doors, Watson. Hold the doors. Не утримав. Ah! We're trapped! Now what? Look around. There must be something we can use. Що за фігня? А ти вже бачив. A rather accurate depiction of the human heart. О, перемкнулись. Those holes seem to have a purpose, but I won't risk my arm to find out what. Що ти пропонуєш? Позичить у когось руку? Ти руку взяв? А, серйозно, руки ж. Клас. Скільки ж рук нам треба?
Дуже дивний звук збирання рук. Останнє. Я зайвих з собою взяв. І що ж це таке? Be ready for anything, Watson. Стрибати туди? А, It's all right, Watson. It's merely a chest with coins and a dagger, made of obsidian by the looks of it. можна зберегтись? Ну, тоді я на цьому закінчу, запишу тоді ще одну серію, бо мені просто цікаво, що там далі буде. Не можу зупинитись. Пока.